Є знижки представляють вересневі знижки на Фервекс. 20% в аптеках подорожних вам та Ощадам. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Отже, скільки інформації може накопичити наш мозок? Чи правда, що після 40 вивчити, приміром, іноземну мову чи опанувати інші складні завдання майже нереально? Чи дійсно розумове навантаження сповільнює старіння мозку? Ці всі питання ставимо нашій гості, експертці, нейродослідниці Наталі Каді. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку, Наталю. До моєї вузької теми. Все-таки почався навчальний процес вчора з батьками, так, і від маленького до широкого йдемо. Так от дійсно, що навчання почалося, і батькам доводиться так чи інакше, але занурюватися в те, чому навчаються їхні діти. Бо це і та сама програма, яку вони свого часу пройшли, але її забули. І тут питання, як цю ж ту саму інформацію дорослий мозок, зокрема 40+, як Люся сказала, ми сприймаємо. Давайте так, незалежно від віку, мозок постійно змінюється. Як пластилін, який ми тримаємо в руках, за зміну мозку відповідає його така здатність, яка називається нейропластичність. Це здатність мозку змінюватись. В меншому віці, коли діти маленькі, нейропластичність і нейрогенез більший. Тобто дітям і направду меншим легше навчатися і більший обсяг інформації збагнути. Чого? Ну дуже просто. Бо дитина маленька, знає ще менше, відповідно, більше можна в мозок напхати, якщо грубо. Далі з віком, Руслан, ми набуваємо багато нових знань, і мозок може вміщувати насправді до 1000 терабайт інформації. Це дуже-дуже багато. Але питання не в тому, скільки ми можемо вмістити інформації. Питання в тому, як ми її використовуємо. Тому що ти не все, що знаєш, використовуєш. А знання – це про те, що ми вивчаємо, і можемо використовувати на практиці. Тобто пластилін в твоїх руках – це наш мозок. Це наш мозок, він, і дивися, Руслан. Гутоперчеве, і незалежно від того, ти чи я, коли ми в мозок додаємо нові знання, то він у нас змінюється, стає інакшим, більше кольоровим. Ми можемо більше речей тоді робити. А коли знання забуваються, то що відбувається? Коли ми не використовуємо здобуті знання, тому багато того, що ми з тобою вивчали в школі, ми зараз не пам'ятаємо. І з хімії, і з біології, і з більших речей. Ми втрачаємо можливість, як використовувати можливо, все. Ми вивільняємо місце для нових якихось знань? Це інша історія, як ми вивільняємо місце для нових знань, мозку як така здатність розучуватись. Коли ми звикли певним чином діяти, то ми навіть не задаємо собі питання, чому ми, беручи склянку, п'ємо, а не виплескуємо воду, щось іще. І от дуже важлива для дорослих здатність мозку переучуватись. Для того нам треба, здобувши нові знання, додавши кольорів, почати їх використовувати на практиці. Іншими словами, для мозку знання – це про знати і робити. Знання перетворювати на дію. Відповідно, наше з тобою завдання в дорослому віці, коли багато змін відбувається щодня, вміти вчитися і робити свідомо щось по-новому. Тоді ми можемо говорити про те, що ми навчаємось. Дивіться, ти кажеш про те, що по мірі того, як заповнюється мозок інформацією, він стає перестає бути таким пластичним, так? Як... Ні, перестає бути пластичним, коли ми не вчимося, коли ми його не напружуємо, коли ми сутками сидимо в тиктоці, в фейсбуці, в сприймаємо легку інформацію, ніяким чином не заглиблюючись. Чому ми зараз перескочили з читання книжок в якийсь контент дуже легкий для сприйняття? Нам не треба думати. Нейропластичність тим буде краще, чим більше ми мозок будемо навантажувати цікавими, глибокими знаннями. Вирішувати задачки якісь, алгоритми, логічні вправи робити. От чим більше ми його навантажуємо, тим він м'якіший. Що треба робити? Виконувати якісь завдання, кросворди, судоку, чи просто звичайне читання допоможе? Чи треба обов'язково щось вчити, запам'ятовувати, тренувати пам'ять для того, щоб зберегти молодість знання, мозку? Які ти сприймаєш, вміти використовувати, щоб вони ставали частиною твого мозку. Тобі треба щось нове вивчити, далі запланувати, що тепер я хочу робити інакше. Так. І ідеальна історія, щоб запам'ятати і ці знання стали частиною тебе, це навчити когось.
Тому класно діти, коли щось вивчають, коли батьки в них перепитують. Скажи, будь ласка, а що тепер ми можемо, коли ти це знаєш, робити інакше? А навчи тепер мене, бо я хімію вивчала в школі 30 років тому назад, я забула. Розкажи мені. Тому найкрутіше ми запам'ятовуємо інформацію, коли переказуємо або навчаємо інших. Ой, яке там додаткове навчання? Тут і робота, когось діти, город, гриби зібрати, поїхати, а тут ще й навчання. Ну, тобто купа справ. А де то, ну, на цей час неможливо знайти. Як збалансувати все-таки і не втрачати ці процеси для мозку? Дивись, Руслан, зараз ми вже всі розуміємо, що з еволюцією людина живе довше. Так. І от питання тривалості життя не тільки в тому, скільки ми живемо, а в якості цього життя. Я думаю, ти погодишся, що якість життя прямо залежить від наших когнітивних здібностей. Пам'яті, сприйняття інформації, швидкої відповіді, чогось іще. Тому навчання – це про здоров'я мозку. І коли ти усвідомлюєш, що так само, як тобі треба пити і їсти, щоб жити, тобі треба навчатися, щоб мати гостроту розуму в дорослому віці, то тоді навчання для тебе стає пріоритетом. Так само, як ти відвів дітей до школи, так само, як ти поснідав, в тебе в день має бути не менше 15-20 хвилин, це небагато, для того, щоб свідомо вивчати щось нове. Тобто, щось нове має бути щодня, в певній кількості. В певній кількості система. Так само, як їжа, має бути навчання. Отак. І тоді ти будеш жити і довго, і будеш жити щасливо з точки зору того, що зможеш сприймати інформацію нову. Так, ну, тут питання в тому, на що саме ми витрачаємо свій час, якщо розписати його по півгодини і виявити насправді, на що йде наш час, то виявиться, що якихось 15-20 хвилин точно є. Бо і на спорт, і на все решта. Бо якщо ми користуємося тільки тими знаннями, що отримали в школі, уявіть собі, як зараз змінюється світ, а ми і досі використовуємо те старе, що вже недоречно. Тому чим більше ми сьогодні вивчаємо разом з дітьми, які вивчають вже по-новому нову інформацію, тим більше можливостей отримує наш мозок. А це означає, що коли наші глядачі дивляться сніданок, вони отримують якусь нову інформацію, це не щодня. Ну, щодня, це правда, теж один зранку, із процесів навчання. Це найкрутіше. Зранку на свіжий розум, коли ми прокидаємось, вночі сонні нейрони вже ліквідували непотрібну інформацію. І на свіжу голову, коли ми сприймаємо щось нове, і ще й з задоволенням, з посмішкою, з обговоренням, за родинним сніданком, оце найкрутіше, що може бути. Програма. Якщо ще, це обговорюємо. Правда. Я зараз пропоную пограти в нашу улюблену гру в сніданку. Давай. Правда, міф. Ми озвучуємо твердження. Ти чекай, це тобі, Ти показуєш табличку. Давай. Правда, бо міф. Да. Отже, розумова робота не втомлює мозок. Почуття втоми мозку виникає через наші емоції. І міф, і правда. Чому? Бо мозок здатен теж виснажуватись, і якщо ви забагато туди прийте нову інформації, йому важко утворювати нові нейронні зв'язки, тому правда в тому, що більше ми втомлюємось через емоції, але також треба пам'ятати, що навчання має бути визначено в часі і між навчанням мають бути перерви. Якщо довго не вчитися і не отримувати нових знань, мозок стає повільним і менш оперативним. Правда, правда, правда. Будь ласка, пам'ятаємо, що постійно треба його навантажувати новою інформацією. Фізичні вправи однаково корисні і для мозку, і для тіла. Абсолютно. Наші когнітивні здібності прямо залежать від нашого фізичного здоров'я, тому фізичні вправи впливають на здатність мозку навчатися. Для дорослої людини навчання – це завжди стрес і надзусилля. Класичний міф, упередження і оця наша пострадянщина, де ми звикли вчитися тільки в школі. Ніякого стресу. Це цікавість, це розширює горизонти, спроможності, можливості і позитивні емоції. Чим більше людина вкладає праці у здобуття інформації, тим краще її запам'ятовує. Так. Це абсолютно правда, тому коли ви щось почули, прочитали, записали і розповіли комусь, ви найкращим чином запам'ятаєте цю інформацію. Ой, так не хочеться іноді силувати себе в пізнанні чогось нового. Мені здається, що все-таки в собі треба вловити от таку річ, яка називається допитливість. Цікавість зараз, Руслан, тести проводять, коли приймають на роботу в деяких іноземних компаніях, вже уявіть собі, проводять тест на допитливість, curiosity test. Тому що ті знання, які ми маємо тут і зараз, через швидкість,
швидкі зміни. Завтра нам будуть не потрібні. Але важливішими за наші знання є наша здатність вчитися і отримувати нову інформацію. А що ж це за тест такий? Чи які там питання чи завдання входять про допитливість? Це про те, наскільки ти люда можеш ставити під сумнів звичні для себе знання, і наскільки часто ти гуглиш нову інформацію. Наскільки часто ти свідомо пробуєш щось робити в інакший спосіб. Наскільки часто ти свідомо вивчаєш щось нове для того, щоб розширяти горизонти власного сприйняття. Друзі, пишіть, що ви вивчаєте нового для того, щоб розширити горизонти свого сприйняття, чи є у вас час на навчання. Чекаємо на ваші маленькі історії, але змістовні. Ну, а Наталю, ми дякуємо тобі. Нейродослідниця Наталя Кадя, експерт сніданку. Розібралися в темі. Прем'єра. Гра про кмітливість нації. Клуб 1% з 22 вересня. Щонеділі о 21:00 на 1+1 Україна.